Україною повинні керувати самі українці, а не Міжнародний валютний фонд. Чи вахтьори відомих закордонних представництв дипломатичних і відомств. Тому ми закликаємо припинити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Дешева рибка, вонюча юшка. Є така приказка в народі. Коли нам пропонують кредити Міжнародного валютного фонду, а взамін фактично позбавляють України незалежності, селян і українських громадян позбавляють землі, вимагають підняти ціни на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Це не співпраця, це перетворення України на сировинну колонію, коли Україна сьогодні експортер дешевої робочої сили і дешевої сировини. Ось що хочуть наші так звані міжнародні кредитори. Керовану зовні країну, яка буде донором для їхніх економік, висококваліфікованої робочої сили, робітничих кадрів і дешевої сировини, щоб за рахунок нашої сировини створювати робочі місця за кордоном. А українці нехай теж їдуть працювати за кордон, замість того, щоб працювати в рідній країні. Тому ми не підтримуємо цієї політики, і ми вимагаємо від влади відмовитися із співпраці з Міжнародним валютним фондом. Коли мені розказують, що ми не проживемо без кредитів Міжнародного валютного фонду, наркоман теж каже, що він без дози не проживе. І алкаш, щоб зранку залити очі, теж каже, що йому треба стакан, бо без стакана не проживе. Треба злазити із стакана і злазити з дози, самим заробляти, а не ходити, як бомжі, побиратися. Хватить принижувати Україну, побиратися. Де взяти гроші? Національний банк має змінити грошово-кредитну політику. Подивіться, під які проценти сьогодні наші виробники отримують кредити. 25-30% річних. Зміна грошово-кредитної політики Нацбанку дасть можливість нашим національним виробникам отримувати кредити під 3-5% річних. От вам можливість розвивати економіку. І не треба, як наркомани, сидіти на голці залежності від Міжнародного валютного фонду. Тільки радикальна зміна економічної політики, грошово-кредитної політики дасть можливість відмовитися від наркоманських доз і від стакана із бормотухою Міжнародного валютного фонду і інших кредиторів. Тому що вони хочуть одного – української землі, українські кваліфіковані кадри, і щоб українці були сировинною колонією. І не тіште себе надією, що Міжнародний валютний фонд чи хтось інший – сидите отам, посміхаєтесь весело, коли я вам кажу про це. Насправді нічого весело немає. Тому що ніхто не хоче, щоб Україна була сильною. І якщо ви вірите в побасеньки, що вони нам бажають нам сили, ніхто не бажає. Тому що сильна Україна – це конкурент у світі. Сильна Україна займає чиєсь місце в глобальному світовому процесі. Сильна Україна – значить ми заробляємо, а не наші конкуренти. Тому ніхто не хоче сильної України. Всі хочуть слабку Україну, всі хочуть, щоб Україна експортувала сировину дешеву, робочу силу дешеву, щоб наші люди працювали батраками по закордонах. І щоб Україна була розмінною монетою у грі сильних світу цього. За цю гру українці платять кров'ю і життями. От яку хочуть бачити Україну. А ми пропонуємо, щоб Україна була інша. Сильна, потужна, ніде не побиралась, не бомжувала, не принижувалась. І щоб ніхто мені зовні не розказував, як жити українцям. Ні з Москви, ні з Брюсселя, ні з Вашингтона. Щоб ніхто не вчив українців, як нам жити. Тому ми вимагаємо припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ми не будемо голосувати за жодні рішення, які створюють зовні керовані органи тут в Україні. Якими є антикорупційний суд, НАБУ, влада нинішня і так далі. Порошенко не самостійний. І таку ж владу створив, не самостійно. Бомжі голожопі, які ходять, пригибаються і принижуються перед кожним зустрічним і торгують національними інтересами України. Я хочу, щоб українці розуміли, боротьба на президентських виборах – це не просто боротьба за президентську посаду. Це боротьба за те, кому буде належати українська земля. Чи транснаціональним корпораціям і міжнародним фінансовим глитаям, а українці будуть по 10 доларів за буханку хліба платити. Чи українська земля буде належати українцям, українським селянам, годувати українських людей. І щоб ми торгували не сировиною, а готовою продукцією. От за що йде боротьба. І тому всі, кого нам нав'язують зовні, перше, що вони зроблять, прийшовши до влади, продадуть українську землю.
Ляшко українську землю продати не дасть. Українська земля буде годувати українців, і в селі буде агропереробка, а не вижжене поле. І в кожному сільському дворі буде корова, а не як сьогодні вивозять коров на забій, тому що немає можливості їх утримувати.